нас, вони чи він. Боятися – ні, коритися – ні, боротися. Ми одне ціле. Вони скупі, на жаль, продажні, крізь владу у руках, на наших руках гинуть. Не я, а ти спроможний дивитися в очі, тому у кого про своїх, крім пам'яті, нічого не лишилось. Хіба всіх нас історія хід? Любіть Україну всім серцем, збережіть, і не таке довелось пережити. Благаю, моя країно, підіймись і доведи, що ти непокорима. Не ми, а нас, вони, ні, він. Боятися – ні, коритися – ні.